Кравчиня з Тернополя. Олена Куйбіда вирішила безкоштовно пошити лежаки для собачого притулку. У Фейсбуці вона закликала долучитися до ініціативи усіх охочих. Ну, для того, аби взяти участь у добрій справі, потрібно лише бажання. Всі матеріали Олена надає безкоштовно та ще й проводить своєрідний майстер-клас з виготовлення лежака. Кравчиня вже організовувала раніше подібну благодійну акцію, а зараз майстриня готує матеріали для нового пошиття. На допомогу Олені завітала і наша Лілія Лобур. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Лілія, вітаємо тебе. Розкажи нам детальніше про цю ініціативу. Вітаю, студію. Доброго ранку вам і нашим глядачам. Отож, тільки 7:38 ранку, а Олена Куйбіда уже у своїй майстерні разом зі своєю собачкою Нікою. Пані Олено, з чого все починалося? Чому виникла така благодійна ініціатива з пошиття лежаків для собачого притулку? Все починалося з того, що я захотіла пошити лежак для своєї собаки. І потім вирішила, що можна зробити такі самі лежаки для собачок, які потрібно дотримувати вдома, хто не має умов спеціальних і хто бере собі на перетримку з притулку тварин. Так. І ось отакий лежак у нас вийшовся. У вас залишилась тканина, так як ви розповідали, так? Просто нас... ви вирішили ще, крім своєї собаки, ще для інших пошити. От бачимо, що собаці тут дуже зручно і подобається такий лежак, так? Так, в мене є дуже багато тканини, яка залишилася від одного виробника, я там шила, залишилася від другого виробника, залишилась наповнювач. І я вирішила, що я можу зробити таких багато лежаків, і тому я зробила поки що на даний час 3. Я оголосила благодійну акцію з людьми, які б хотіли нам допомогти. На своїй сторінці у Фейсбуці ви написали. Так, я запропонувала, хто би хотів допомогти, приходьте. І прийшло 5 дівчат, які нам допомогли зробити 3 лежака на даний час, і ми можемо зробити ще. У нас тканина ще є, матеріали всі є, дівчата хочуть ще співпрацювати, тому запрошую, кому би ще потрібно було, то я з радістю можу ще зробити. Скажіть, як виготовити такий лежак? Чи це тривало по часу? Взагалі, що потрібно для цього? Можливо, хто нас бачить, для дітей захочуть вдома щось потрібно зробити? Тривало по часу для мене особисто 2 години, але якщо ми 5, то ми 3 лежака зробили за 2 години. Тобто так дуже швидко було, бо хтось вирізає, хтось вже наповнює, хтось зшиває. І от такий конвейерний метод дуже-дуже було швидко і якісно. І він лежак складається. Лежак складається з ось таких частин. Є 2 круги, які зшиті між собою і наповнені. Залишається така маленька дірочка, через яку наповнюється це все, потім вона зашивається. І додаткові такі строчки. Тканина, я так зрозуміла, повинна бути міцною та екологічною, так? Тканина може бути різною, але бажано така, щоб вона була міцна, щоб ногті собачки не задирали. І може бути трошки м'яка з ворсом. Вона теж тоді дуже зручна для собачки лежати, вона більш тепліша. Щодо наповнювача? Наповнювач в мене просто з відрізки фатіну, з плать, і вони там йдуть. А отут йдуть відрізки з шапочок дитячих. Тобто залишки якихось речей непотрібних, так? Так, так. А може бути і колбайтер, так? Так, може бути спеціально, можна докладати. От, є таких 3. От, кружечка. Один кружечок, другий кружечок і третій – це для дна. 3 одинакових кружечки. Те, що треба вирізати, і ви можете вже показати, от витірки ви для нас спеціально заготовили, так? Є там, ось кружечки. Потім, щоб вирізати оцей кружечок, далі ми заміряємо діаметр цього кружечка. От ми помірюємо по колу, поки от не зійдеться от, ось отут назад. І отут ще раз ми домірюємо, скільки нам вийшло. І цю загальну оцю суму, у нас вийшло десь приблизно 1,60 м, якщо такого маленького діаметра, ми вирізаємо ще одну полоску тканини, але 1,60 м на 50, тобто таким великим кусочком. І оцей, наприклад, якщо оце, от, ми уявляємо, що це буде... Це будуть бортики, так? Так, цей буде бортик пришиватися до першого кружечка. Ось такі нам потрібно 4 деталі, а так. Як їх зшити? Можете показати хоча б якийсь маленький шматочок, як ви шиваєте, і заодно розказати, чи можна власноруч без допомоги машинки теж шити.
Чи потрібно якесь спеціальне обладнання? Спеціального обладнання не потрібно. Це можна зробити на звичайній побутовій машинці, яка є в дуже багатьох вдома. Ніхто не знає, багато хто не знає, що з нею робити. З нею можна робити ось такі чудові справи. Ось так от машинка, просто прямою строчкою. Зшиваємо два кружечка до групи, а потім ми їх будемо вивертати і наповнювати наповнювачем. Воно зшивається так повільно, бо це не промислова машинка. Якщо взяти промислову, то вона багато швидше це робить. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви теж плануєте організувати чи сьогодні, чи ще такі майстер-класи і запросити ще до участі усіх охочих? Так, якщо ви будете мати ще замовлення на додаткові такі варіанти, то ми завжди згідні. І я з дівчатами попередила, вони казали, що до них звертатися, якщо будуть ще якісь такі замовлення, то якщо поступлять якісь ще бажаючі, то я тільки за. Матеріали ви надаєте, матеріали всі безкоштовно? Так, все безкоштовно. Просто ще заплачу, щоб використати ці матеріали, бо все просто лежить. І шкода викидати. І куди плануєте передавати ці лежики? Оці три планую мною в ковчег. Вони казали, що під'їдуть, заберуть і рознесуть тим, кому потрібно. Бо вони не мають свого конкретного офісу. Казали, що вони на перетримку роздадуть, кому зараз найнеобхідніше. Дякую вам, пані Олено. Такі ініціативи дуже потрібні. І я сподіваюся, що до них долучиться якнайбільша кількість людей у майбутньому. Так. Студія. Дякую, Лілія. Лілія, дякую тобі. Я просто герой цього сюжету, мені здається, цей песик, який він дуже хотів вже в свій лежак, його висадили, щоб показати нам, але я сподіваюся, що його поверне таке на його тепле місце. Ну, але справді гарні лежаки, і думаю, що це насправді хороша ініціатива, щоб передавати такі лежаки у притулки, тому що там, звичайно, тварини набагато сумніші, і їм там... Вони потребують якоїсь такої більшого затишку і комфорту. Лілія Лобур була з нами щойно прям включенням з Тернополю. Розказала про те, як робляться собачі лежаки для притулків. 7:44 вже вони виготовляють ці лежаки. Але це прекрасно. Це сумлінно так. І до речі, класні лежаки. Так, і швидко. Слухай, три лежака за 2 години виготовляють. Мені здається, що це досить швидко. Тобто, якщо ви з Тернополя, друзі, долучаєтеся до прекрасної ініціативи, допомагайте песикам, вас зустріне, ви бачили, такий хвостатий господар. Так, і ще й безкоштовно навчать, як це робити.